В рамках втілення транскордонного проєкту «Альтера» – альтернативні терапії у Маромуреші та Івано-Франківську спільної операційної програми «Румунія-Україна-2014-2020» відбувся обмін досвідом між його учасниками. Тут були представлені новітні практики альтернативних терапій, які тепер використовують в Івано-Франківській дитячій міській клінічній лікарні та в новозбудованому центрі реабілітації дітей в повіті Маромуреш. Результати втілення цього міжнародного проєкту вражаючі, розповідають його учасники. Ми дуже щасливі, що ми цей проєкт виграли, тому що реабілітації як такої в закладі раніше не було. Назводилося тоді тільки до надання послуг масажу і послуг так званого колись фіз-кабінету, тобто фіз-процедури. На сьогоднішній день ми маємо величезну масу обладнання як діагностичного, так і реабілітаційного для діагностики складних уражень нервової системи та опорно-рухового апарату, відповідно для лікування цих патологій, пов'язаних з цим ураженням, і реабілітації пацієнтів, відновлення їхнього здоров'я і, звичайно, покращення асоціації їхньої в суспільстві і якості життя. Проект з 2020 року початок взяв його. Ну, певні були нюанси, пов'язані із пандемією COVID у нашій країні, а також із війною. Але на сьогоднішній час він практично вже повністю зареалізований. Проект передбачав закупівлю обладнання діагностичного електроенцефалограф і нейроміограф, якого на реальному місці немає. Ми маємо це обладнання, і складні такі всякі системи та пристосування для реабілітації дітей із церебральним дитячим паралічем. На сьогоднішній день обладнання введено в експлуатацію, ремонтні роботи завершені, як внутрішні, так і зовнішні, тому що ремонтні роботи передбачали і ремонт покрівлі приміщення. На сьогоднішній день лікарі працюють, пацієнти отримують послуги. Це є новинка, така родзинка у роботі нашого закладу. Раніше переважно заклад надавав допомогу пацієнтам із захворювання внутрішніх органів, так би мовити, і профільні, вузькопрофільні, тобто гастроентерологічного і кардіологічного, алергологічного профілю. А реабілітація як така, це є наша новинка, ми її дуже рекламуємо. Хочу сказати, що дітей, які потребують реабілітаційних послуг, у нас в місті надзвичайно дуже багато. Це пов'язано з тим, що діти ведуть малорухомий спосіб життя, дуже часто сидять і тривалий час працюють за комп'ютерами, в гаджетах, оскільки навчання було дистанційне. І, звичайно, це привело до того, що дуже є багато проблем з опорно-руховим апаратом. На щастя, дітей із ДЦП у нас невелика кількість є. Ми запрошуємо дітей не тільки міських, а й дітей приміжних сіл, навіть діти у нас поступають з інших районів. Ми можемо облаштувати на якийсь певний період, поки вони отримують послугу проживання у закладі. Звичайно, ця послуга платна. Якщо мати електронне скерування на реабілітацію від сімейного лікаря або від педіатра, ця послуга надається безкоштовно двічі на рік. Ці додаткові послуги, звичайно, оплачуються, але достатньо тих послуг, які ми надаємо двічі на рік для дитини, для того, щоб вона могла покращити своє здоров'я. Ну і складна діагностика електроенцефалограф, яка допомагає діагностувати ті чи інші стани, пов'язані із судомами і такими іншими проблемами, яких інколи невропатолог сам без обстеження не може діагностувати. Це є дуже велика допомога для нашого закладу. І, звичайно, ми на сьогоднішній день маємо великий наплив пацієнтів. У нас ми законтрактовані по двох пакетах із Національною службою здоров'я України по реабілітації дітей до 3 років і з 3 до 18. Лікарі практики високо оцінюють теперішні можливості здійснення якісної альтернативної терапії завдяки облаштуванню лікарні найсучаснішим обладнанням. У нас не було абсолютно нічого. У нас навіть не було перила, з якоюсь мала дитина зайти в зал і триматися. І ми такі дітей, ну практично взагалі ми їх не приймали. Нам було дуже шкода, але ну ми зовсім. Тобто працювати стало ну на всі 100%. Тому що ми маємо надати ту допомогу дитині за допомогою цих приладів, яку вона потребує. Ми її можемо вертикалізувати. Дитина, яка, наприклад, не це, дитина, яка не сидить, вона можна посидіти в спеціальних цих приладах, гратися там, може ліпити зразу щось в тих приладах. Ну, допомога, я кажу, я оцінюю як 100%. Моя місія як медичного експерту по проєкту спільному «Альтера» заключалася в тому, щоб знайти, закупити те обладнання, яке потрібно буде для наших маленьких діток. Були тендери
на яких брали участь представники, які нам пропонували це обладнання. Ми ретельно його відбирали, тому що кошти були досить обмежені. Проект почався у 2021 році, ще до війни. І коли почалася війна, в нас були досить такі серйозні проблеми з поставками цього обладнання. Але спільними зусиллями, за допомогою фінансування Європейського Союзу, нам це вдалося зробити. Це такі механічні прилади, такі як вертикалізатор, моторолери, така сітка цікава кінезіотерапії з системою «Павук». Підвішувальна система, яка підвішує пацієнта так, щоб він міг розслабитися до тої міри і переставляти нижні кінцівки. Пристрої, які допомагають дитині рухати правильно пальчиками. Тобто у нас є такий пристрій, електронна рукавичка, яка допомагає реабілітувати руки пацієнта. Тобто ці всі пристрої в комплексі допомагають нам, того пацієнта, покращити йому життя, життєдіяльність. Результатом проєкту «Альтера» в Румунії є будівництво та облаштування сучасного реабілітаційного центру для дітей неподалік міста Баямари, повіт Мара Муреш. Проєкт «Альтера». Цей проект має на меті створення з нуля реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами. Побудували та облаштували такий сучасний центр альтернативної терапії для можливостей реабілітації дітей, використовуючи енергетику коней та собачок. Тут є спеціальна арена для цього. Будівництво центру здійснювалося за кошт обласної ради, повіту Мара Муреш, а вже його облаштування – це грантове фінансування. В рамках втілення проєкту «Альтера» друкуються інформаційні матеріали для батьків дітей, які тут реабілітовуватимуться. Це основні методичні рекомендації, як допомагати і психологічно, і фізично таким дітям. Обмін транскордонним досвідом впровадження і використання альтернативної терапії для дітей з обмеженими можливостями сприятиме налагодженню та розвитку тісної міжнародної співпраці у галузі медицини загалом, переконані учасники проєкту «Альтера». Дуже важливий проєкт, і ми бачимо реальні результати впливу співпраці транскордонної і за допомогою коштів Європейського Союзу. Якщо до цього матеріально-технічна база лікарні була досить низькою в альтернативних терапіях для дітей з вадами рухового апарату, то за допомогою взаємодії з румунськими партнерами ми могли закупити не тільки обладнання, а й навчити наших лікарів, як працювати з такими дітками. І тепер, за статистикою, близько 600 таких дітей в місті Івано-Франківську можуть отримувати альтернативні терапії в нашій центральній міській дитячій клінічній лікарні. Це прямий вплив Європейського Союзу на те, що відбувається зараз в Україні, і йде вирівнювання території не тільки України, а й Румунії, по тому, щоб матеріально-технічна база в лікарнях, у освітніх закладах була більш-менш однаковою, для того, щоб люди не відчували великої потреби в тому, щоб рухатися зі своєю територією, а були задоволеними тими послугами, які відбуваються на цій території. На ремонти орієнтовна сума потрачена була близько 4 мільйонів гривень. Це ремонти кабінетів, ремонти з самого коридору, ремонти спортивного залу, а також був встановлений ліфт, який, на жаль, був до цього заблокований. Потім його розблокували, поставили нову повністю шахту, поставили ліфт сучасний, новий, для того, щоб дітки могли з поверху на поверху, ті, які мають вади розрухового апарату, рухатися. Їх можна було переміщати з поверху на поверх доступно. І також було закуплено близько 3 або 4 мільйонів гривень, це тільки обладнання було закуплено. Обладнання закуплено якісне, дороге, німецьке, гарне, поставлений стильовий підйомник. І дівчата, команда проєкту на зекономлені кошти, ті, які були зекономлені у проєкту, вони ще раз передивилися бюджет, зекономлені кошти знову перенаправлені на купівлю нового обладнання. Тобто нам вдалося не тільки закупити обладнання, а зекономити кошти і закупити ще більше.